Титану, як і належить на правах фаворита зустрічі, враховуючи відразу два фактори – господарів майданчика і одного з лідерів турнірної таблиці, матч розпочали потужно, провівши декілька атак в дебюті, після однієї з яких Єрьомін ударом в дотик поцілив у поперечину. Втім, чи не перша вилазка гостей до воріт номінальних господарів завершилася їхнім взяттям. Відібравши м'яч у центрі поля, івано-франківці без проблем скористалися чисельною перевагою, і швед на третій хвилині відкрив рахунок. Після цього гра вирівнялася, і вже обидві команди почергово стали створювати гострі гольові моменти. Обабіч володінь одна одної, проте на останніх рубежах кожної бездоганно діяли голкіпери Мельнику Покравчан і Колток Вурагана, які відбивали все, що летіло у площину їхніх білих прямокутників. Зрештою, відбивши на заключній хвилині першого тайму постріл Мілінького, воротар гостей замить нічим не зміг зарадити Єрьоміну, який першим встиг на добивання. У дебюті другої половини зустрічі Мілінький мав можливість вивести номінальних господарів вперед, втім сферою низом він влучив у дальню стійку. Натомість івано-франківці на 25-й хвилині забили доволі курйозний та все ж гол, коли Микитюк по-хокейному на п'ятачку підставив ногу після пасу шкіряного з ауту, і той по чудернацькій траєкторії залетів у ворота. Майже 10 хвилин знадобилося підопічним Дмитра Камека, щоб знову поновити рівновагу. Наразі вже Титан скористався аутом, і Єрьомін смачно тріснув здалеку, після чого м'яч